Доброго дня, шановне товариство! Радий вітати вас на Відвідай ТВ. Сьогодні в нас дуже цікавий чоловік, дуже класний чоловік, якого я насправді дуже люблю, шаную, дуже люблю їздити в наших турах до нього в об'єкт, його туристичний об'єкт, який є насправді одним з найсмачніших на Закарпатті. Сьогодні з нами в ефірі Олексій Синєльніков, власник Доброго здоров'я! Доброго здоров'я вам, доброго здоров'я всім тим, хто нас дивиться. Я радий вас бачити. Ви один з найкращих, а може найкращий туроператор в Україні. Я в цьому просто переконаний. Дякуємо. Товариство, в наших ефірах наші колеги, в яких ми беремо інтерв'ю, як правило, нам дають питання, конкурси є, так? І пан Олексій також придумав два питання, цікаві питання, питання, які є пов'язані з сиром. Отже, в процесі нашого інтерв'ю, нашої екскурсії на Перечинську мануфактуру, пан Олексій задасть ці питання, і ви, будь ласка, в коментарях дайте Я перепрошую, там щось зі звуком трошки було. Я так зрозумів, що я можу розпочинати, правда? Так, пан. Трошки у нас. Ну, ще раз доброго всім здоров'я. Давайте пройдемо, напевно, ми до цеху. Це приміщення, в принципі, де вариться сир, де він народжується. Да? Коли у нас відвідують діти, а це буває досить часто, то я їм кажу, щоб їм легше було зрозуміти, кажу, що сироварня, саме приміщення сироварні, там, де ми варимо сир, це пологовий будинок. А от підвал, де сир визріває, це дитячий садок або школа. Так їм легше це сприймати. І тому, в принципі, ми зараз знаходимося у пологовому відділенні нашого сира. Насправді, у мене все почалося ще років 5-6 назад. Ось, якщо ви можете побачити, цієї маленької 20-літрової сироварні. Ось вона перед вами. Я її придбав десь 6 років, приблизно 6 років тому назад, поклав у себе на кухні вдома і почав вдома варити сир. Затягнуло це мене настільки, що якщо раз в тиждень я вже не зварив сир, я просто-напросто некомфортно себе відчував. Ні про які продажі, навіть в думках не було. Я цей сир, який варив, я роздавав друзям, знайомим. Всі хвалили, всім подобалось, ну подобалось в першу чергу і мені. І от приблизно через 2,5 роки варіння дома на кухні виникла ідея, а чому б, якщо мені подобається і вроді виходить, чому б не спробувати на більш великих об'ємах? І ось ми маємо, я не знаю, як буде краще, може я би такий зробив, давайте раз, один, переверну камеру, ось. Зараз ми маємо оце пастеризатор, сировиготовлювач на 500 літрів молока. Ну, зверху не дивіться, ми під час паузи, коли не варимо сир, ми ставимо постійно бактерицидну лампу. Це не кварцева лампа, це бактерицидна лампа. Це пастеризатор, сировиготовлювач на 300 літрів молока. І там можна успішно варити сир. Весь наш сир, який ми варимо тільки з фермерського якісного молока, яке ми обов'язково пастеризуємо. Не дивлячись на те, що воно високоякісне, все одно ми проводимо процес пастеризації. Що таке процес пастеризації? Процес пастеризації – це підігрівання молока, постійно його перемішуючи, підігрівання молока до температури в 63 градуси, витримка при цій температурі 30 хвилин, і потім проводимо процес охолодження. Таким чином ми вбиваємо основну патогенну мікрофлору, але залишаємо корисні і поживні речовини в молоці. Після проведення такої пастеризації молоко на четвертий, п'ятий день кисне. Тобто
тут не треба плутати з пастеризацією, яка проводиться на великих підприємствах. Це пастеризація в тому самому класичному варіанті, якому тільки може бути. Вона в тому класичному варіанті, як була вигадана Луї Пастером, до речі, на честь кого і названа, ще в 1875 році. Після проведення пастеризації молока, остудивши молоко до температури, ну, до прикладу, на одному з прикладів розкажу, да, 30 градусів, ми вносимо бактерію. Бактерія, по-простому, щоб більш було зрозуміло, це закваска так звана, бо багато людей використовують закваски, йогурт вдома можуть робити, купують їх в супермаркетах, купують їх в аптеках. Ну, ми не користуємося такими заквасками, ми користуємося професійними бактеріями. Ну, закваска по-простому. Що робить закваска? Закваска молочну кислоту переробляє в молочний цукор. Додає сиру, аромату, смаку. А от якщо ви бачили у сирі, а всі певно бачили, у сирі глазки, дирочки, правильно по-українськи буде очка. От всі, хто бачили ці очка, ці очка робить не мишка, не спеціально навчена людина, а робить це бактерія, але не проста, не звичайна, а газоутворююча бактерія. Тобто з допомогою цієї газової утворюючої бактерії ми і отримуємо ці очки. Після того нам молоко необхідно би було перевести з рідкого стану в такий в геліподібний стан. Для цього використовують фермент. Традиційно, з самого початку існування взагалі сироваріння, до речі, колись в давнину, сироваріння взагалі вважалося за чаклунство. Тобто люди ще не розуміли, як ці процеси проходять, а сир уже почали виробляти, і тому вони думали, що це якась магія міста. Так ось, з давніх давен фермент використовували сичужний. Зараз також дуже багато сироварів використовують сичужний фермент. Що таке сичуг? Сичуг – це четверта секція шлунку теля, ягня. Її вирізали, висушували, дробили, додавали в молоко і проходив процес ферментації. Ми під час свого сироваріння, ну так сталося, і потім для нас це стало якось вже принципово, ми не використовуємо сичужний фермент, а використовуємо фермент рослинного походження. Хоча всі наші сири, всі, які ми варимо, всі по світовій класифікації сирів відносяться до категорії сичужних сирів. Ось, якщо ви не проти, пане Тарас, давайте, може, і зробимо перше запитання таке для нашої аудиторії, да? Так, прошу. От дивіться, є такий прилад, я його хочу продемонструвати вам. Без цього приладу сир варити дуже-дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Ось ми його можемо включити. То може бути, ну, так, ось. Так він виглядає. Це вже буде така велика підказка, певно. Тут знімається такий колпачок. Ось так виглядає цей прилад. Так ось, я б хотів, щоб під час нашої розмови в подальшому, давайте так, це буде не... Давайте до кінця доведу питання. Як правильно має назву цей прилад і трошки для чого він використовується? Пане Олексій, нам передають вітання з Дніпра, зі Львова. Ой, дякуємо. Ось так буде виглядати приз за першу правильну відповідь. Я вже його хочу, цей сир. Ми чекаємо вас, ми завжди вас раді бачити. Потім вертаємося до нашого сироваріння. Після того, як вже ми зробили, у нас утворився згусток після внесення ферменту, нам необхідно цей згусток, який має дуже таку вже більш щільну структуру. Це вже не рідке молоко, це вже не водичка. До речі, цікавий факт. Молоко на 87% складається з води. На 87% складається з води. Так ось, і потім ми цей згусток, який ми отримали після внесення ферменту, ми нарізаємо з допомогою ось таких спеціальних ножів. Бачите, ось так вони виглядають приблизно. Це один ніж такий горизонтальний. І ще ми маємо два
вертикальні. Ось так вони виглядають. Ці ножі у сироварів мають назву ліра. Він чимось схожий на музичний інструмент, бо багато хто використовує замість цих от паличок, які ви бачили, таких от, оцих от, да? Оцих. Використовують натягнуті струни. І тому чимось він нагадує музичний інструмент ліра. І тому він у всіх сироварів має назву ліра. Якщо ви звернете увагу, то я без проблем беру цю ліру руками, без проблем не можу не порізатися. А це пояснюється дуже просто. Тим, що традиційно так сталося, що і всі провідні європейські сировари, і всі сировари взагалі по цілому світі в більшості своїй не використовують для роботи з сирним зерном, для роботи з згустком предметів з острими кінцями і з острими краями. Це, якщо ви можете згадати бабушок і дідушок у селах, вони також ніколи не дозволяли сметану брати виделкою, по молоку щось, творог нарізати гострими предметами. Є такі прикмети, да, що кажуть, що таким чином можна зробити боляче корові або урізати в майбутньому надої молока від цієї корови. Це легенда, да, це така прикмета, але кожна прикмета має право на життя, тому що прикмети взагалі по природі, да, це ж спостереження людей за певний період якогось часу. Тобто, чому немає права на життя? Це цікаво, це придає сироварінню такий, знаєте, ізюмінку таку. Пане Олексій, в нас є перші відповіді. Люда Малаховська і Олена Дудченко вважають, що цим приводом вимірюють жирність молока. Вимірювання жирності молока має надзвичайно велике значення. Надзвичайно велике значення. Але це більш, знаєте, на вході молока. Ні, на жаль, це неправильно. На жаль, це не так, це не той прилад. А це не той прилад. Ні, він має інакшу назву. Наступні спроби. Пробуємо далі. Давайте. Як то кажуть, Google в допомогу, правда? Так, Google в поміч. Google в поміч, так. Після того, як ми нарізали наш згусток на сирне зерно, нам його необхідно сформувати. А? Зараз подивіться. І після того нам необхідно, просто мені підказують, що кажуть, вже вроді є і правильна відповідь. Ну, ще мені не написали. Якщо є, не так. Написали, да. Я кажу, Тарас розбереться. Ось з допомогою таких форм ми цей нарізаний вже згусток, а це сирне зерно, воно, до речі, дуже схоже на творог. Да? От я вам можу показати, дивіться. От у нас є такий сир. Бачите, ось він. Ось такий. Пане Олексій, я перепрошую, в нас, напевно, є правильна відповідь. Перепрошую, що передаваю. Джаміла Киричанин вважає, що кислотність молока вимірюється цим приладом. Так, да, так, це вірно, але ж як він називається? Ну, не написано, можливо, зараз уточне, пані Джаміла. Давайте уточняйте, тому що ми питали, як називається цей прилад і для чого він використовується. Для вимірювання кислотності молока, кислотності сиворотки, правильна відповідь, але ж як він називається? Вперед. Ось ми маємо ось такий сир, да? Цей сир в цей сир ми додаємо свіжий турянський чесник, який, це наш, в Перечинському районі вирощують чесник, ми додаємо свіжий турянський чесник і обкатуємо ось чорний молотий перець, це куркума, це червона добринська паприка. І щоб отримати цей сир, ми маємо вистояти. Просто для чого я це веду? Я хочу вам продемонструвати, як в принципі виглядає сирне зерно. Ось, я переключусь. Зараз, одну хвилину. Ось, ми маємо отаку форму із сиром, то це от майбутні шарики, це вони. І ось якщо ми візьмемо ось так. Ось бачите?
як творог. Так? Ну, це просто зовсім інакше взагалі, як би це правильно сказати, це зовсім інакша технологія варіння сиру, технологія, і тому він трошки інакше, це сирне зерно, а так, це сирне зерно, воно чимось дуже-дуже схоже на творог. Так ось, далі ми беремо ось такі форми. Ці форми прямо там у пастеризаторі, прямо у пастеризаторі ми заповнюємо їх. Якщо хочемо підфарбувати чимось, а ми любимо це робити, ми любимо підфарбувати, але справжніми красителями, фарбниками ми використовуємо для цього синій чай, анчан, зелений чай, ми використовуємо ерош-пішту. І ось ми, коли взяли цю форму, ми зверху ось таким чином кладемо дно, перегортаємо його з сиром і, взявши, підносимо ось до цього приладу. Подивіться, як він виглядає, цей прилад. Ось так. І ось таким чином ми кладемо, ну, до прикладу, сюди. Зверху туди йде кришка. І як ви вже здогадалися, пане Тарас, ми проводимо що? Процес пресування. Пане Олексій, є правильна відповідь. О, гарно у нас пресується. Пане Олексій, ви мене чуєте? Чую. Пані Джаміла сказала, що це pH-метр. pH-метр, правильно. Пані Джаміла виграла два шматочки нашого сиру. Я би попросив, щоб вона написала вам адресу, куди ми по новій почті би змогли доставити ось ці два шматочки сиру. Це так, один сир. Так, я думаю, що вона в коментарях з нашим менеджер зв'яжеться з пані Джамілою. Пані Джаміла, ми вас вітаємо. І вам смачного. Два шматочки перечинського сиру. Бінго! Ну, не треба розчаровуватися. У нас ще є одне питаннячко цікаве. І тому ми його трошки пізніше задамо, правда? І ось з допомогою такого преса ми пресуємо сир. Одну годину в одному напрямку, другу годину перевертаючи через годину в другому напрямку. Але це не, ну, одна година і одна година – це для одного виду нашого сиру. Щоб ви розуміли, ну, є різні сири, є різні технології варіння сиру. Тут треба відчувати. Бо сироваріння – це, я скажу вам, це вже як і наука точна. Да? Це, тут вже є якісь сталі маркери. Але все одно інтуїція і відчуття воно повинно бути. Бо без цього, без практики, без цього відчуття. От, до прикладу, я можу по сирному зерну, потрогавши його рукою, можу вже оприділити, чи досить варити, чи ще вмішати і нарізати для видалення зайвої вологи, чи вже можна припиняти цей процес. Пане Олексій, хочу того... ще сказати, що після пані Джаміли було також ще декілька правильних відповідей, але таки пані Джаміла була перша. Погоджуюсь. Нічого страшного. Ми на місці, ми чекаємо всіх, хто дав. О, давайте зробимо такий ексклюзив. А от давайте, хто дав правильну відповідь, а приїде до нас на сироварню, я гарантовано обіцяю подарувати по одному шматочку сира. Хай ця людина, як і люди, які правильно написали відповідь на перше питання, заходячи до нас, кажуть, а ми дивилися вашу екскурсію з туроператором «Відвідай», і ми дали правильну відповідь, але трошки запізно. І ми, я гарантую, ми подаруємо по шматочку сиру. Обіцяю. Я думаю, що список ми вам організуємо. Організуємо. Щоб не було зловживань. Після того наш сир потрапляє у розсольну ванну, у підвал. На жаль, я не можу зараз зайти у це приміщення, де наш сир визріває, бо там не то, що інтернету, там взагалі мобільний зв'язок відсутній. Там так наглухо, там настільки великі стіни, що там взагалі нема ніякого навіть радіо мобільного зв'язку. А я вже не говорю про інтернет. Да? І тому ми, на жаль, туди не зможемо зараз зайти і показати. Але ще раз наголошую, ми завжди відчинені, і тому будь-яким нашим відвідувачам ми будемо раді, ми завжди можемо показати і приміщення, де визріває сир, і показати весь процес. А кому пощастить, чи може й подивитися, коли у нас є молоко, може й подивитися сам процес сироваріння. Це якщо так пощастить. Ось так
ми варимо сир. Сир ми варимо з любов'ю. Я певно думаю, що це всі відчувають, тому що мені задають питання багато. Мені кажуть, а от якщо б я варив, я кажу, без проблем. Але це діло потрібно любити. Бо я думаю, що як і будь-яку іншу справу, якщо ти свою справу любиш, якщо ти відносишся до цього. От для мене, до прикладу, до сьогоднішнього дня постійно аж серце б'ється, коли я наступного дня приходжу на сироварню і дивлюся після ночного, після того, як він сутки пролежав сир перед тим, як відвести в розсол, я дивлюся, ну як він. У підвалі я з ним розмовляю. Я відкрив вам таку таємницю, я з ним розмовляю. Якщо ж там десь бувають моменти, що щось іде не так, я кажу, ну що ж ти, рідненький, ну чого ти так, давай, виправляємось. Пане Олексій, пише нам Ангеліна Химич, що ми з вами душею і більше, і жуємо сир навіть тепер. Ну, ми знаємо цю дівчину, вона з нашого містечка невеличкого, з нашого Перечина, і тому вона дуже активний наш поціновувач, скажімо так. Дуже частенько буває у нас. Ну, це тому так. Ну, давайте перейдемо, може, до другого питання, яке б я хотів сьогодні задати нашим людям, які нас дивляться. Це буде таке вже більш культурне питання. Да? Ну, не культурне, може, мистецьке. Тим більше у розрізі тих подій, які проходять зараз в нашій державі по всім новостним каналам відносно всяких там картин. І питання буде, відповідно, також основано по, скажімо так, по картині. Давайте я зараз переключу камеру. От. Дивіться. Це картина, яку мені подарували на день народження. Її файно видно, пане Тарас? Та, супер. Можете. Ту картину мені подарували мені на день народження. Люди, які знають, що я варю сир, я полюбляю це діло. Так ось, це всесвітньо відома, ну, це не оригінал. Це не оригінал 100%, це копія, але зроблена на холсті. Але картина всесвітньо відомого митця. І питання буде звучати наступним чином. Назвіть, будь ласка, автора цієї картини. І, добре, давайте якусь таку підказку. І саме чим був навіяний автор цієї картини для написання її? Скажемо так. Ви бачили, да? Побачили картину? Є необхідність ще раз показати картину? Я думаю, що ми побачили її. Вона була достатньо довго в ефірі. Да. Ну, а зараз дивіться, ми вже так закінчили таку екскурс по нашій сироварні, скажімо так. Я от зараз, дивіться, я спробую вам продемонструвати, як ми маємо ось такий чудовий стіл, і на тому чудовому столі маємо головку нашого сира з терміном визрівання 9 місяців. Бачите, щось у мене сьогодні асоціації такі. Пологовий будинок, 9 місяців. Бачите, як сироварення дуже близько крокує із живим, із народженням. Да? Все. От дивіться, це 9-місячний сир, який ми зараз прямо у прямому ефірі і вскриємо. Беремо спеціальний ніж. Поки Олексій пробує врізати сир 8-місячний, навіть більше, прийшла повідомлення мені особисто від наших туристів, що Вінницька птахофабрика нас вітає, яка також разом зі мною, о, дивіться, який гарний сир на розріз. Що я знімав гарнітуру. Бачимо, да, пан Тарас? Так. Ось це сир 9-місячної витримки. Ну, надзвичайно крутий запах, аромат. Ось ці очки, які і виробляє газоутворююча бактерія. Ви можете уживу подивитися на ці дирочки.
Оце і робить газоутворююча бактерія. Ось так виглядає наш 9-місячний сир. Пане Олексій, тут ще пише ваша землячка, що вона також знає відповідь на це питання, але мовчить, дає можливість комусь іншому виграти. Я про Андрій. Це дуже правильна позиція. Огородно. Я думаю, що наша землячка і була у нас на дні народження і знає. І хто, вона навіть знає більше, якщо б я їй задав питання, хто це подарував, вона б дала відповідь, хто це подарував. Тому вона дуже правильно робить. А зараз ми, дивіться, от ми зараз спробуємо вам показати, як ми маємо ще такий сир, який у нас має назву. У нас має назву на огень. На огень. Це сир. От ми поставили зараз такий прилад, він називається раклетниця. Цей сир не горить, тобто не підтікає. Коли його смажиш, його дуже класно смажити на грилі. Ось коли його смажиш на грилі, він не тече. От зараз ви будете свідками того, що ми підтягнули просто температуру, зараз воно тільки почало нагріватися. Ми поклали два шматочки сиру, один класичний без нічого, а другий з італійськими травами. І подивитись на ефект, на такий собі ефект, що як він буде поводити себе на такій поверхні, на розжареній поверхні. Його, якщо жарити на потельні, то на потельню не потрібно наливати ніякого рослинного масла, тому що молочний жир, який виділяється з цього сиру, не дає йому пригора. Пане Олексій, у нас є відповідь на друге питання. Так. Людмила Малаховська каже, що це Сальвадор Далі, натхнений сиром. Правильно. Це дуже правильна відповідь. От, будь ласка, цей один відсоточок, ось один відсоток, яким сиром саме навіяний був? От яким саме? От у нас так і звучало питання. Відповідь на 99% вірна. От один відсоточок. Ну давайте зробимо так. Давайте визнаємо її переможцем, бо я так розумію, ця жінка другий раз другу відповідь дає, правда? Так. За, як то кажуть, за жагу до перемоги. За жагу до перемоги, так. Так. І тим більше, що відповідь на 99% вірна. Сальвадор Далі, натхнений сиром, це і про час. Але от нехай би вона просто сказала, яким саме сиром був натхнений Сальвадор Далі, що він написав цю картину. Це, очевидно, можна зрозуміти, побачивши ці годинники. Добре, коли вона допише, якщо допише, то я подам це. Все, вона в будь-якому випадку вона переможець. Пані Людмило, ми вас вітаємо. Наш менеджер з вами зв'яжеться, як ви зможете отримати ваш подарунок. Ваш приз. Бачите, як шкварчить? Та-та. Як в одному знаменитому кінофільмі, відомому фільмі, то у мене не сигарета шкварчить, це у мене в серці шкварчить. Да, це знімався, кінострічка знімалася у нас в Україні, в Києві, за двома зайцями, якщо я не помиляюсь. Так. Зараз, там трошки треба по тому. Зараз. Зараз, поки його смажать, подивимося ще щось. Ну бачите, яка у нас інтелектуальна публіка, яка дивиться. Відповіді на питання дають правильні. І, ну я би сказав, що не дуже простенькі питання, правда? Ну я вам скажу, що двоє ще наших глядачів дали відповідь, який це сир. Це Джаміла не трималась і написала. І що написали? Правильну відповідь. Камамбер. Камамбер. Дуже правильно, так. Да. Він був в дуже великому захваті від того сиру. І це навіяло його на написання цієї картини. Кажуть, що там навіть його спляча голова є.
Я щось, може, не розумію в мистецтві, тому я... Кожного своє. Але ця картина безпосередньо, бачите, пов'язана, скажімо так, із сироварінням. Тому ось так. Що вам ще показати, що вам ще розказати? Прес ми бачили. До речі, пресувати цим пресом. Тут є два моменти. Можна не допресувати сир, і це негативно вплине на його структуру, на його смак. І можна перепресувати, що також негативно буде впливати на його структуру, на його смак і на подальше визрівання. До речі, процес визрівання і уходу за сиром має назву афінаж. Афінаж – це мистецтво, старіння мистецтво визрівання сиру. І скажу вам без перебільшення, що 85% успіху у сироварінні залежить від афінажу. В Італії, у Франції є потужні афінажні компанії. Це компанії, які не варять сир, а які проводять тільки догляд за уже звареним сиром. Тобто сировари зварили сир і віддають їх в афінажні компанії, які проводять процес визрівання і через певний період часу віддають назад цей сир, уже визрівший. Це люди, які, ця справа передається з покоління в покоління. Ну, взагалі, історія сироваріння в Європі налічує тисячоліття, правда? Пане Олексій, я бачу вас там на столі молоді сири, правда? Перці, де? Ви підходили до сиру з перців, куркумі. Чи можемо той сир, чи можете його купити зараз? Чи наші відвідувачі, наші туристи можуть вас замовити такі сири? Ну, ви за це маєте на увазі? Шарики? Так. Ну, дивіться, пане Тарас, я би не дуже сказав, що це молодий сир, тому що це сир, просто який потребує визрівання рівно місяць і не менше. Наступного дня, до прикладу, після того, як ми зробили такі кульки, обкатали їх відповідно у спеціях, які заважаємо за потрібні, які придумали самі, немає значення. Він, якщо його розрізати, він буде нарізатися як масло. Через тиждень це вже буде тяжче. А через місяць, коли будемо його хотіти нарізати, він буде прямо розсипатися. Тому що це і сама структура сира для цього. Цей сир, взагалі, це аналог, у нас він має назву «Діаманти Карпат». В Європі такий сир, ну, схожий на такий сир, да? От, ну, у нас схожий, як в Європі, немає значення, насправді. Має назву «Белперкнолі». Це сир, який застосовується для натирання через терку на пасту, спагетті, або в салат. Але він у нас дуже класно заходить до пива, там крошиться, ламається, і тому він дуже такий цікавий на смак. Тому що там є турянський чеснок, тому що чеснок дає свою нотку, дає свій присмак цікавий. І тому можна, пане Тарас, відповідаю вам, можна, будь ласка, і ваші відвідувачі будуть у нас, ми дамо без проблем, і можна замовити. Чи можна, чи відправляєте ви новою поштою сири? Чи працюєте з новою поштою? Працюємо і активно працюємо. Як ви бачили, от ці два приза, які ми будемо відправляти, ну ми сьогодні не будемо відправляти, по-перше, ми не знаємо адреси, ви нам скажете, а по-друге, от ці сири, якщо ви звернете увагу, то вони завакумовані. І цей сир, який я сьогодні 9-місячний відрізав, який я розрізав сьогодні, щоб показати вам, як він виглядає, ми його, от сьогодні, після завершення нашої розмови, ми його сьогодні 100% наріжемо на шматочки і завакумуємо кожний шматок. Ціла головка не пошкоджена, вона може зберігатися, от бачите, 9 місяців, але вже розрізаний, все. Його ми змушені просто-напросто нарізати на шматочки і завакумувати. Ми їх вакумуємо ось в такій приблизно, в залежності, скільки грам, скільки буде. І ось тому, і завакумувавши, ми відправляємо нову пошту. Він без проблем доходить. Ми активно відправляємо в Київ, в Одесу, в Дніпро. Тобто в ці регіони він доходить. В нас ще є одне питання. Христина Чорній запитує, який із сирів найпопулярніший серед туристів? Це дуже складне питання. Це надзвичайно складне питання, тому що
ви розумієте, у кожної людини свої смакові пріоритети. Я вам відверто скажу, давайте я вам розкажу одну історію, дуже цікаву. Щоб зробити цей сир, який ми відрізали, щоб зробити цей сир, да? Необхідно сирне зерно промивати, зменшувати кислотність сирного зерна шляхом промивання. Це робиться, потім промиваємо його гарячою водою, потім пресуємо одну годину в одному напрямку, потім ще годину в другому напрямку, потім два дні у розсольній ванні і місяць визрівання. А в тому випадку, що ми розрізали, 9 місяців визрівання. Так ось, а молодий м'який сир, який ми також варимо, не потребує ні поменшення кислотності зерна, ні збільшення кислотності. Він зварив, ми його зварили, нарізали, додали якісь доданки, сформували, трошки підпресували, і наступного дня після варіння він вже готовий до вживання. Тобто нема необхідності визрівати йому місяць. А під час визрівання ми кожну головку щодня перевертаємо, доглядаємо, знімаємо поверхневу плісню, яка може утворюватися зверху. Тобто це процес, це надзвичайно серйозний процес. А з тим молодим менше всього. Я його навіть так і називав, але він дуже смачний. Він надзвичайно смачний і він дозволяє з собою експериментувати. От ерошпішту ми нікуди не додаємо, окрім цього сиру. І, до речі, от в призі я б дуже хотів спеціально, щоб була ця ерошпішта, бо він надзвичайно гармонує з ним. Так ось, приходить людина, тобто так, ти напрацюєшся, віддаш душу тому твердому сиру. І спочатку, на самому початку нашого варіння сиру, до мене приходила одна людина, прийшла і каже, попробувала твердий сир, тот м'який попробували, і каже, ото ті всі, то єрунда, от бере м'який. А каже, а це бомба. Я спочатку на таких людей ображався, скажу відверто, мені було боляче. Ну як так, як йому може подобатися м'який, якщо там більше праці вкладено, більше ресурсів. А потім мені людина підказала, ти не ображайся, у кожної людини, у кожної свої смакові властивості. І от бачимо, що дуже-дуже багато людей полюбляють наші м'які сири. І тому якийсь пріоритет, самий великий пріоритет, є, все ж таки я знайшов відповідь під час нашої розмови, я знайшов відповідь, який сир найбільш полюбляють. Це взагалі, це сир рікота. Ось наша рікота подобається всім без виключення. От всім без виключення. Якщо туристи або відвідувачі діляться там на два лагеря, або на три умовно, скажімо так, тверді, м'які, з тим, то рікота подобається всім. Але рікота це такий сир, це чистий сивороточний білок. Цей сир м'який, який має термін придатності лише 7 днів, і ми його варимо з сиворотки. Ми цю сиворотку, яку після закінчення варіння сиру у нас залишилась, ми переливаємо у цей маленький 300-літровий пастеризатор і підігріваємо цю сиворотку до температури 85 градусів. Після того, як ми її підігріли, коли вона досягнула 50 градусів, ми додаємо 3-5 літрів цельного молока, яке спеціально залишаємо. Після того продовжуємо нагрівання. Нагрівши сиворотку до 85 градусів, ми скисляємо, додавши трошечки лимонної кислоти. До речі, в Європі дуже багато сироварів додають просто оцет. Оцет мені не дуже так якось просто, не сподобалась мені ця ідея, тому ми вирішили додавати лимонну кислоту харчову. Додавши трошки лимонної кислоти, вона, сиворотка, віддає останнє, що може віддати. Це такі хлоп'я, це сивороточний білок. Він вспливає, і ми їх збираємо при температурі 85 градусів і отримуємо цю рікоту. У нас є 12, здається, ми рахували, родин, мами, дітей з 6 місяців, які дають своїм дітям 6-місячним уже нашу рікоту. Да, тобто ми цим пишаємось, тому що наша рікота дуже така, вона смачненька, але термін придатності у неї лише 7 днів. І це той сир, який ми не відправляємо новою поштою. Одного разу нас з Одеси попросили відправити, я кажу, ми не відправимо, бо це немає. Ну вона каже, на мій страх і ризик, добре. Ми відправили і
запитали потім, ну як на Кермесіво прийшли. Тому ми не хочемо. Бо вона у нас ніжна, ви розумієте, ту, що ми бачимо промислово в магазинах, вона така, як, в принципі, такий сир, такий тверденький консистенції. У нас же, ну ви бачили, ви мали нагоду її. Я не тільки бачив. Так, да, так, да, так. Да, да. А зараз, коли пішла клубніка, ну це взагалі. Рікота це, до речі, рікота в перекладі з італійської означає повторно зварена. Рікота це, в принципі, бонус сировару. Да? От дивіться, ми свою мету досягли, ми сир зварили. А якщо хочеш погратися, якщо хочеш ще витратитися енергію, затрати понести якісь на підігрівання, а це не малі затрати витрати. Чому? Тому що підігріти, до прикладу, 300 літрів сиворотки до температури 85 градусів, ну, уявляєте собі, скільки треба, і по часу, це мінімум 2 години, ну, трошки менше вже зараз. Так ось, рікота – це готовий вже десерт. Підсоливши, це вже зовсім інакша страва така. Тобто дуже цікавий сир, дуже цікавий і надзвичайно смачний. Пане Олексій, маємо ще питання. Ірина Степаненко запитує, який сир найкраще використовувати для запікання? Для запікань? Так. Так, ні, зараз смаження йде. Ну ось, а, дивіться, як воно вийшло у нас. Переключаю камеру. Так. Угу. Ось він так, бачите, він не тече. Це на електроприладі. І тому я скажу, що це не дуже, і мені подобається такий його стан. Але, скажу вам 100%, на грілю. На рішітці все має надзвичайно цікавий інакший зовсім вигляд. Або просто на пательні без додавання будь-якого масла. Ви бачите, тут якийсь як жир, да, такий? Це молочний жир. Він сам виділяє цей сир. А для запікання, я просто ну, не можу зрозуміти, як запікати. На піцу, напевно, в духовці. Як? На піцу, напевно, в духовці. На піцу. Прошу. У нас любий сир підходить для запікання, для піци, тому що він дуже, дуже гарно тягнеться, дуже гарно так от розпливається. У нас будь-який сир. Нас беруть на піцу і перечинський сир, це такий, як я вам показував, але, звичайно, не 9-місячний, а місячний. І молодий, м'який, полонинський у нас, він носить назву, і полонинський сир беруть. Наш сир такий, що він тече, окрім того, що ми зараз побачили з вами. Цей сир не тече. Це завдяки унікальній технології варіння, тому що коли ми зварили цей сир, ми потім його нарізаємо на шматочки і не відправляємо у підвал або в розсольну ванну, а прямо в той же день ми його у тій сивороці, яку ми перелили, ми сиворотку підігрівши до 85 градусів, ми її в ті шматочки кидаємо туди. І так ці шматочки потім спливають десь приблизно через 15-20 хвилин. І завдяки тому, що ми при 85 градусів ці шматочки відварили, оцей сир, який я вам показую, бачите? Ось так він виглядає. Він не потік. Пане Олексій, у нас є наступне питання. Пані Людмила Малаховська питає, чи молоко для сиру використовують виключно місцеве? Да, молоко для нашого сироваріння ми використовуємо наше карпатське, але у мене є принципова позиція насправді. Моя позиція, вона така. Я не використовую молоко від населення. Це моя принципова позиція. Я використовую молоко, я їжджу за молоком 100 кілометрів в один бік, 100 кілометрів повертаюсь. Я забираю молоко з Берегівського району, забираю з ферми, де збалансований раціон харчування. Де доїння для всіх корів однакове, де доїння проходить тільки доїльними апаратами, де раз у місяць ветеринар дивиться тварин, я отримую відповідну довідку. І тому, дивіться, молоко – це основний інгредієнт сиру. І від якості молока залежить дуже-дуже багато. Молоко тільки місцеве, тільки з ферми, але, як я зазначав на початку нашої такої екскурсії, що не дивлячись на це, я все одно його пастеризую. Але пастеризую при маленьких низьких температурах. Отже, Макс Адаменко, у нас питання пішли активно. Макс Адаменко оливковою олією.
Почув, да? Я прослухав трошки, може, зв'язок. Я зрозумів. Макс Адаменко питає, коли зробити сирну стружку з спеціями і оливковою олією? Цей сир, цей сир – це ексклюзивчик такий. Да, цей сир ми... Но, Макс, цей сир ми робили, ми його навіть назвали сир від шефа. Обрізаючи сирні головки після пресування, ми цю стружку не викидаємо, а просто брали, засипали сіллю з гострими приправами і залили в олію. І ми не очікували такого ефекту, але він надзвичайно смачний получився. Такий просто, ну, фантастичний. Ми трошки дофантазували там і придумали таку от стружку. Я так розумію, що Максу просто повезло попробувати його. Так, так, так. Йому потрапило спробувати цей сир. Це не кожен його пробував, його зараз немає, але зараз я все одно його, ми його зробимо. Ми його такий зробимо, бо це цікаво. Так, просто Макс має перевагу над всіма рештами, він близько коло вас. Так, да, він з Мукачева, він, да, він відомий у нас. Екскурсовод, гід, так. Екскурсовод відомий, так. Да. Туристознавець відомий, так що він, йому краще, йому ближче. Пане Олексій, ще в нас пише Ольга Жогіна, що ваша рікота – ето нечто. Бачите, я не обманював. Я не обманював. Так я можу сказати, що у вас будь-який сир – це щось. А це, я, скажу, це любов, я скажу чому. Це любов і душа, я знаю. Так. Це дуже просто. Ми молоко не нормалізуємо, ми не сепарируємо. Від дивіться, насправді можна було що зробити? Отримавши молоко, жирне молоко, да? Наш сир не може бути однаковий взимку, восени і влітку. Він буде різний, бо різне молоко. Отримавши молоко, в принципі, можна ж відсепарувати, відсепарувати, да? Забрати вершки, з вершків зробити додатково масло, а сир зробити, долити обрат, вилити туди. Ні, ми робимо, ми молоко не сепаруємо. Тому наші люди, наші пацановичі відчувають 100% смак молока. Ми, до речі, зараз в один з магазинів Ужгорода раз в тиждень відвозимо, ну, там 12-15 літрів молока у літрових скляних пляшках. Так ось, але пастеризоване. Але пастеризоване не таким чином, як на великих підприємствах, а так, як я розказував, 63 градуса, 30 хвилин і потім охолодження. І наступного дня ми, витягаючи його з холодильника, я вам передати не можу, зверху з горлишка, от горлишка знизу так, стільки вершків. Стільки вершків. І люди просто-просто задоволені. Просто задоволені, кажуть, це молоко тонече. До речі, після такої пастеризації, яку ми проводимо, дуже важко відрізнити молоко на смаковій якості, по смаковим якостям від того купованого молоко. УХТ, от польське молоко, можете звернути увагу, там є літери, 3 літери УХТ. Да? Це ультратемпература, це ультрапастеризація. Там ультрапастеризація проходить, пане Тарас, знаєте як? Це молоко УХТ підігрівають до 135 градусів, до 135, витримують 2 секунди і потім проводять різке охолодження. Але після нагрівання молока вище, ніж 85 градусів, проходять незворотні процеси. Білок денатуризується, падає в осадок. Ну, після нагрівання молока вище, ніж 85 градусів, в принципі, от дивіться, оце то 100% не буде сиропридатне молоко. От мінімум не сиропридатне. А чи буде це взагалі далі молоко, не знаю. Хай кожен робить висновки сам для себе. Тут у нас дуже багато коментарів типу смакота, ням-ням. Я з ними згоден 200%. І в нас була ще одна правильна відповідь на друге питання. Це була Ольга Яценко. Ну, була правильно вже зафіксована, тож, можливо, пощастить іншого разу, пані Олі. Повторюся, пане Тарас, повторюся. Якщо ці люди прийдуть до нас на сироварню, ми подаруємо. Скажімо так, такий код, пароль буде. А я дала також правильну відповідь, але було трошки запізно. А от ми подаруємо такий утішительний приз. Один шматочок сира подаруємо, гарантую. Тільки приїжджайте до нас. Хай би ці всі негаразди закінчились, які у нас... У цілому світі, не у нас, але в цілому світі. Так, пане Олексію, нас ще питають, хочуть уточнити, чи є у вас мило? Мило.
Я думаю, ви здогадались, хто питання задав. Однофамілець? Ні, Ангеліна Хеміч. А, Ангеліна Хеміч? Дай мені, будь ласка, милосу. Зараз я зараз поясню, чому. До речі, це дуже цікаво. Це дуже цікава історія також була. Моя рідна сестра, вона, в принципі, держслужбовець, але коли вільний від роботи час, вона почала робити мило. Мило ручної роботи. Настільки прекрасно це почала робити, такий аромат, такий візуальний вигляд мила, що я навіть букет один, вона зробила букет троянд. Я не мог здалеку відрізнити від живих. Ось за яке мило говорить Ангеліна Хіміч. Видно нормально? Видно. Я приверну камеру зараз. Та-та, на кусочку, яка класна мишка, який класний сир. Це все мило. І мишка це мило, і сир це мило. З таким, знаєте, зі смаком того бубульгума, що ми колись в дитинстві їли, такі жвачка така, жувальна гумка. Ось таким ароматом. І це мило ручної роботи, це робить моя рідна сестра. І ось воно у нас є. Вона такий нам презентик зробила. У нас є таке мило. Ми навіть вже його і пробуємо нашим відвідувачам пропонувати. Тобто, отак от. Пане Олексій, нам ще пише Діма Звєрєв і передає вам вітання. Каже, що наші сири найкращі. До речі, його дружина Дмитра допомагала нам у розробці торгової марки нашої. Торгової марки, ми повністю з нею працювали від самого початку до кінця, тому його дружині Дмитра Тетяні окреме вітання, окреме дуже-дуже дякую. Так, там ще покажете ці пакуночки, з яких варяться багато сиру. Що? Іспанські пакуночки. Покажете нам? Бачите, а це можна так робити, да? Ви хочете, щоб я це показав? Ну, ми ж не знаємо. А скільки нас людей дивиться? Ну, я це мушу зараз уточнити. Іспанію. Ну, зараз покажу. На початку у нас було 23, зараз я насправді не маю 23. Нічого, я більш ніж впевнений, що в запису подивиться набагато більше. Зараз мені принесуть, я вам розкажу. Я вам зараз покажу, це... О, хай дивляться. Коли ми тільки починали робити, варити сир тут, на 500 літрах молока, ми почали в червні 2017 року, то десь приблизно... Вересень або, може, жовтень 2017 року. Ну, немає значення насправді. Ну, у 2017 році мені з Барселони, з Іспанії прислали ось такий сир. Я вам зараз його продемонструю. Ми його пробували, ось він так виглядає. Ну, ви не дивіться на плісню, бо він у мене може повалятися десь в тому. В машині літом я вам можу забути. Але саме цікаве, що там є штрих-код. Там є штрих-код, він продається. Коштує він 2 євро за 250 грам. О, ні, стоп. Да, 2 євро за 250 грам. Тобто 8 євро за кілограм, правильно? Так ось, щоб зробити цей сир, це мені був прислали як взірець, щоб я скуштував. І щоб отримати цей сир, щоб зробити цей сир, необхідно от просто це. Це, Тарас, не те, що ви подумали, це не кокаїн. Щоб зробити такий сир, необхідно цей порошок додати теплої води, блендером взбити і вже жовту субстанцію тягучу перелити у форму, вистелену целофан і на сутки покласти в холодильник. І через сутки ми отримуємо такий твердий сир, якийсь там щось таке. Але ось так з допомогою цього. У мене, до речі, є покроковий рецепт, покроковий з фотографіями приготування з цього порошка так званого сиру.
тому що це 100% не сир. Це навіть сирним продуктом я би побоявся назвати, тому що саме цікаво було тоді, коли мені сказали, що ти не переймайся, якщо цей тобі не сподобався, ти нам дай назву сира, а ми тобі під ту назву прийшлемо порошок. Тобто, хотів би сказати, що якщо люди бачать, що от, бо я подеколи чую, що того мені привозять пармезан за 8 євро за кілограм. Пармезан за 8 євро за кілограм, ви уявіть. Тут можна просто порахувати, до речі, це буде, пане Тарас, дуже цікаво, давайте порахуємо разом. У мене в минулому році були гості з Словаччини. Вони у великих, високих Татрах мають готель і мають ресторан. Вони беруть у фермера свіже молоко. Я поцікавився у них. Скажіть мені, будь ласка, скільки ви платите за молоко? Вони мені відповіли, що вони платять 65 євроцентів за 1 літр фермерського молока. 65. Всі ми прекрасно знаємо, що для того, щоб приготувати твердий або напівтвердий сир, нам необхідно на 1 кілограм сиру 10 літрів молока. Це по цілому світі так. Ти хоч з бубнами пліши. Якщо буде краще молоко, може бути кілограм 200. Ну все. 200, а може бути і менше. Так ось, середній статистичний вихід сиру твердого або напівтвердого 10 літрів коров'ячого, я ще раз наголошую, це коров'яче молоко. 10 літрів коров'ячого молока – це 1 кілограм сиру. Рахуємо. Літр молока – 65 євроцентів. Тобто тільки в одному кілограмі тільки за молоко необхідно заплатити 6,50. Далі. Бактерія, фермент, електроенергія, налог, податки, заробітна плата робітникам і якийсь заробіток. Ну не буде там сир нормальний коштувати 8 євро за кілограм, а тим більше пармезан. Пармезан молодий вважається з витримкою, з терміном визрівання 1 рік. Це молодий пармезан. Для одного пармезану необхідно, для одної головки пармезану необхідно рівно стільки молока, скільки у нас уходить на 10 головок за один час варіння. 500 літрів. 500 літрів молока – це йде на одну класичну головку пармезану. Бо класична головка пармезану має вагу в 50 кілограм. Ось таким чином. І тому сир за 8 євро, а ще й пармезан, я думаю, що то не то. Отже, пане Олексій, нас дивиться близько 60 людей зараз. 60 написали мені. Да? Ми з вами популярні. Хотілося б, щоб під 10 тисяч. Але ну, все у нас попереду, правда? Абсолютно. Це перший крок сьогодні. Да, я, до речі, дуже хвилююсь, тому що я скажу відверто, що я перед телевізійними камерами так не хвилююсь, як зараз хвилююсь. Тому що не знаю, як себе навіть поводити. Так, трошки хвилююся, я скажу відверто. Отже, пане Олексій, насправді дуже дякую за дуже цікаве інтерв'ю. Це через екран навіть. Тобто, то, що вживу, це однозначно, це класно, це хто у вас був, це, ну, знає це, так? От, а пишуть люди, що пишуть наші туристи, наші глядачі, про те, що ваш позитив, ваша енергетика передається і через екран. Отже, пане Олексію, справді дуже дякую вам за таке класне, цікаве, пізнавальне інтерв'ю. Мені насправді завжди з вами дуже цікаво. Я дуже люблю особисто возити туристів до вас, оскільки це безпрограшний варіант. Ніхто не виходить незадоволений. Якщо комусь не сподобався сир, бо сир це є дуже персональне, то всім заходите ви. Дякую. Разом з пані Танією. Я розумію, що ми не знаємо це. Ми її не бачили сьогодні так в нашому екрані. От, хочу вам побажати, насправді, щоб закінчилася для нас всіх оця світова криза, щоб ми могли до вас приїхати вживу, попробувати вашого сиру і вам розвитку, натхнення і до нових зустрічей в нових турах, в нових наших таких поїздках. Дякую.
Пане Тарас, я в свою чергу також хочу подякувати вам за змогу поспілкуватися. Для мене це перша екскурсія і під час, і карантину. Хочу сказати, що відвідай має дуже крутих клієнтів, дуже крутих туристів. Я не знаю, як ви їх підбираєте, це у вас якась така ізюмінка, якось ви їх підбираєте. Але ваша, от це от, що ви, ваші екскурсоводи мають ту штучку. Деркач. Деркач. Це бомба. Так, знаєш, деркач це бомба. Дякую за інтерв'ю. Дякую я вам, всім успіху. Будьмо здорові, всього доброго нам. Та до зустрічі, па-па. Побачення.